Можливо, невчасно, можливо, нечесно, до мами принесли простріляний хрестик, і висохли сльози, і серце скоринка, і враз посивіла загорена жінка. Це війна. Це війна. Тепер в Україні війна в кожній хаті, і мусимо знов за Іуд помирати. Казали брати, говорили слав'яни, а зараз крокуєм до спільної ями. Це війна. Це війна. Не хочеш вмирати, а хто ж цього хоче? А як же потому дивитись у очі тій мамі, яка не розкаже малечі, чому це пустуючі гнізда лелечі? Це війна. Це війна. Ховати повістку, тікати із дому, шукати знайомих до воєнкомів, ховатись в стакані, відсидітись тихо, та ні, це ж не вихід, коли всюди лихо. Часові на білому світі, і треба померти, щоб жити і жити. Ідем воювати за власні родини. Це ж наша земля і моя Україна. Це ж наша земля.